Сьогодні ми часто чуємо надуживання словом «чоловік», коли його використовують у таких конструкціях. Зібралося 200 чоловік, у конференції взяло участь 40 чоловік, або у ліфт заходити не більше 12 чоловік. Одразу виникає питання, якщо в ліфт заходити, по-перше, чоловік, а не чоловіків, то дівчатам виходити не можна. А по-друге, тут, звичайно, недоречно вжито слово «чоловік», бо в українській мові воно має такі значення. По-перше, це, звичайно, особа чоловічої статі. Згадаємо слова Степана Галябарди «Я щасливий, що я чоловік і що вас над усе кохаю». Або друге значення – це чоловік стосовно заміжньої жінки. Згадаємо українську народну пісню «Ой там на товчку на базарі жінки чоловіків продавали». В інших же конструкціях слово «чоловік» потрібно замінювати словом «особа», «люди». Тому правильно казати «зібралося 300 осіб», «взяло участь 40 людей», «до ліфту заходити не більше 12 осіб». Отже, вболіваємо за красу і чистоту нашої мови і використовуємо доречно і доцільно її лексичні надбання.